Боротьба із корупцією – топ-пріоритет для України, аби західна допомога і надалі надходила стабільно та безперебійно, що у Вашингтоні, що у європейських столицях мають бути абсолютно впевненими. Все прозоро і існує максимальна звітність. Яких саме кроків для цього штати чекають від України, наш спецкор у США Дмитро Анопченко розпитав чиновника, який відповідає за антикорупційні питання у Держдепартаменті штатів та координує боротьбу із корупцією по всьому світі. Тільки вдумайтеся, більше 2,5 трильйонів доларів. Це 5% світового ВВП. Країни світу щорічно втрачають через корупцію. Цифра шокує. Але у випадку з Україною потенційна ціна набагато вища. Це ж не тільки фінансові втрати, а й людські життя, яких коштуватиме будь-яка затримка західної військової допомоги. Я думаю, що кожна країна на світі бореться з корупцією. Це один з викликів, що є всюди. І немає жодної, яка б знала ідеальне рішення. Але є держави, які стикаються із більш значними, більш серйозними корупційними проблемами, ніж інші. Тому ми дуже тісно співпрацюємо з нашими українськими партнерами, щоб подолати ці проблеми. Президент Зеленський і його уряд досить відверто говорять про виклики, з якими стикається Україна через корупцію, що є особливою загрозою національній безпеці. Тож ми в постійному контакті, щоб допомогти продумати та впровадити реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією, як щодо запобігання, так і щодо підтримки у розслідуванні таких фактів та силових структур, які його проводять, щоб притягнути корупціонерів до відповідальності. У Вашингтоні розуміють, що Україна у стані війни, але мій співрозмовник переконаний і намагається доносити цей меседж до Києва, що антикорупційні зусилля не можна відкладати, що називається, на потім. Вважаю, що ситуація безумовно складна. І тут не може бути просто, адже триває війна. Але це хороше свідчення, що український уряд, незважаючи на військовий конфлікт, робить багато із того, що є у переліку реформ і вдосконалюючи роботу українських антикорупційних структур. Це пріоритет, питання національної безпеки. І ми тут, щоб підтримати українців. Спецкоординатор не коментує лист із переліком безвідкладних антикорупційних реформ, який, за повідомленнями ЗМІ, був надісланий до Києва наприкінці вересня з Радбезу США. Водночас каже, ці пріоритетні напрямки ніхто ж не приховує, вони відомі. Діалог щодо них є публічним. Все ж прозоро. Ми відкрито про це говоримо. І українська сторона відкрито говорить про наші тісні стосунки у боротьбі із корупцією та викликами, із якими стикається Україна. І як ми разом можемо працювати над ними. Реформи потрібні досить широкі, починаючи від запобігання корупції. І Україна зробила тут кілька важливих кроків, підписавши закон щодо розкриття активів, до реформ щодо незалежності слідчих структур і суддів. Це неймовірно важливо, щоб вся система працювала. Загальне розуміння, що незалежність антикорупційних органів варто зберігати та поважати. Ось що в основі програми реформ. Для України показати успіхи у боротьбі з корупцією зараз важливо і тому, що на капіталістському пагорбі все частіше вимовляють слово «звітність», коли мова заходить про нові транші для України. Ніхто, навіть найзавзятіші республіканці, не проти України. Від них і ця риторика з'явилася зараз в лексиконі нового спікера. Скоріше чуємо про бажання бачити повну прозорість щодо допомоги. І будь-який корупційний скандал лише на руку скептикам. І навпаки, кроки щодо боротьби з корупцією, які вживають у Києві, забирають у скептиків ці аргументи. Тому ця система звітності потрібна, але, на думку спецкоординатора НЕФЮ, побудована вона має бути не на тому, що у Вашингтоні завинчують гайки та посилюють контроль, а зсередини. Звітність забезпечується на місцях. Найкраще, коли кожна країна забезпечує такі заходи сама, із середини. Але це не обов'язково означає, що це робить сам лише уряд. Коли є сильне громадянське суспільство, яке здатне притягнути корупціонерів до відповідальності, ці обидва шляхи є правильними. Уряд завдяки цьому може побачити, де є збій в системі, як її можна очистити. Сказати, о, тут потрібні реформи, чи о, ми досі не бачили, що ось тут є шпаринка, через яку маємо проблеми. Треба її швидко прикрити. Тут потрібні зміни до законодавства. І тому, каже мій співрозмовник, для Вашингтона важливо, щоб вони бачили всі елементи. А Захід не стільки контролював, скільки допомагав. Наприклад, з інсайдами.
Тому і потрібні громадські організації, які не те, щоб є суддями, скоріше спостерігачами, моніторять, що відбувається всередині владної системи, які проблеми виникають. І потрібне джерело інформації для державних структур, які на підставі цього проводитимуть власні розслідування. І ось тут важлива участь міжнародних партнерів, як спосіб забезпечити, щоб все працювало. Більш детально про українську боротьбу із корупцією і конкретні кроки щодо неї адміністрація Байдена збирається поговорити вже за місяць в Атланті, де штати прийматимуть величезну ООНівську антикорупційну конференцію. І, як сказав мені спецкоординатор НЕФЮ, чекають на неї і величезну делегацію із України. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».